Вітаю вас, ОСББ на часі. Ми продовжуємо обговорювати перспективи створення об'єднань співвласників багатоповерхових будинків у Чернігові. І у нас у прямому ефірі Максим Конашевич, голова об'єднання співвласників багатоповерхових будинків «Реконструкція», керівник громадського об'єднання «Спілка ОСББ», та Оксана Мельникова, голова ініціативної групи зі створення ОСББ. Вітаю вас у нас у прямому ефірі. Тож, перше, липня уже не критичний термін для створення ОСББ. У всякому разі, про це говорять ті зміни, які прийняті до чинного законодавства. Тож, про що йдеться? Ситуація заморожується, чи все ж таки процес не зупиняється? Ну, я думаю, що змінами до закону вони подовжили, скажімо так, монополію ЖЕКів. Там визначено те, що 1 липня не термін, тобто поки ви не визначитесь, ваш будинок саме не визначиться з формою управління, у вас буде керувати ЖЕК. Ось і все. Тобто для підготовки, скажімо так, документів, для передачі з балансу на баланс необхідно в деяких місцях з 1 до 6 місяців. І на цей час визначити ви просто управителя в якості ЖЕКа. І так само ви можете не створювати ОСББ, все одно будуть вами керувати, але ви маєте можливість розірвати договір з управлінням будинком за 2 місяці, повідомивши про розірвання договорів. Інше питання, визначення ще питання щодо ОЖБК, житлово-будівельних кооперативів, що вони теж можуть реорганізуватися, створити свою асоціацію ОСББ, ОСББ, як вони забажають. І допоки вони не приймуть рішення кожним будинком окремо, їм будуть керувати відповідно житлово-будівельний кооператив. Що ще? Ще визначення. Тобто вони практично будуть платити гроші за послуги, як і раніше? Як і раніше, поки не визначиться з формою управління по власному будинку. Але визначатися все рівно їм доведеться? Доведеться. Процес не зупиняється? Процес не зупиняється і буде оголошений конкурс із проведення, скажімо так, з 1 липня. З 1 липня про конкурси з управління багатоквартирними житловими будинками та інші відповідні дії згідно законодавства. Пані Оксано, ваша позиція і ваш коментар до тих змін, які прийняті. Значить, з 1 июля просто внесли некоторі зміни в процес імплементації цього закону. Тобто, дійсно, є законопроект 4680, який вносить зміни в 13 статтю закону ОСББ. Є там достатньо такі зміни, о яких треба ще юристи зараз до кінця розбиратися, тому що є моменти непонятні. Є момент во время избрания управляющего. Тобто, сам в самом законе, может, оно не так прописано, но есть пояснювальні записки. Вот я вот специально эти документы сделала. И здесь, ну вот хотя бы, да, тобто, виходячи з вимог закону, має відбутися перехід від послуги з утримання будинків до послуги управління будинків. Тобто, влада. Тут є, у випадку, якщо місцевою радою або її виконавчим органом відповідно до законодавства прийняте рішення про делегування іншому органу. Тобто місцева влада з 1 июля повинна оголосити конкурс на управляючі компанії, хто буде управляти тими домами, які не визначились. І тут от так от відмічено, що місцева влада може делегувати іншому органу. І інший орган має об'явити конкурс на ці компанії. Далі. Управитель призначається на конкурсних засадах тим органам. Тобто делегували права, він визначив управителя. І цей управитель від імені усього дому підписує договір. І хочу в такому разі ціна послуг з управління за результатами конкурсу буде визначатися управленческая компания. То есть я так понимаю, может быть, юристы по-другому растолкуют, что теперь цена уже не будет та, что вот тарифы ЖЭКа, которые приняли, да, потолочные. То есть если назначат управленческую компанию через непонятно скольких органов, то этот управленец будет от имени людей заключать договор, и цены будут, наверное, другие. То есть вот здесь, да, может крыться момент, что люди не визначають ціну і не вибирають ціну, за яку вони будуть обслуживати будинок свій. Тобто, якби, краще
таком моменте 100% бегом организовываться, чтобы вот эта вот катавасия не была. Дальше немножко есть. Наскільки я зрозуміла, що конкурс на управителів ніхто з 1 липня не відміняв. Ні. Тобто вони мають бути оголошені, але так. У нашому місті про це не йдеться. І, на жаль, інформацію, коли будуть оголошені ці конкурси, чи взагалі ми будуть оголошені, ми не зможемо зараз отримати, тому що начальник управління житлово-комунального господарства не зміг перейти до нас на ефір сьогодні, хоча ми його запрошували. І це запитання залишається поки що без я відповіді. Я можу трохи проконсультувати. Влада готується, влада приводить до норми всі нормативні, скажімо так, місцевого рівня документи і готується до всіх цих конкурсів. Повірте, відбуваються процеси на, я не пам'ятаю, мабуть, виконкома 4 тому було прийнято рішення щодо розроблення, скажімо, вимог на конкурс. Ну і готується. Процес іде, повірте, ніхто не зупиниться і влада готується. Наскільки мені відомо, от в обговореннях до прийнятих змін до чинного законодавства йдеться також про те, що відтепер управляючого, призначеного і управляючого, ну, зверху там за конкурсом, мешканці можуть якось зняти, якщо вони за 2 місяці спільними зборами попередять його про те, що вони не хочуть з ним працювати, тому що їх послуги, його послуги їх не влаштовують. Це дійсно так? Так, ну в цьому не було, розумієте, вони конкретизували в цих змінах саме питання припинення договорів з управляючою компанією. Тобто за 2 місяці, якщо ви визначились формою управління, за 2 місяці ви можете попередити, і через 2 місяці вам мають перестати надавати послуги. А ви можете визначитись за 2 місяці, яку компанію обрати, провести конкурси з обслуговування, скажімо так, визначити тарифи і проводити конкурси. Тому і дається, скажімо так, термін 2 місяці, щоб і люди визначились, і управляюча компанія змогла повністю передати всі ці документи. Оскільки керування буде, ну, по-перше, там облікова справа, технічна документація, інвентарна справа. Ну, воно все передається, це потрібен час для створення комісії, акт прийому передачі. На жаль, фактично передача з будинку з балансу на баланс в Чернігові ще жодного разу не відбулася. Є якісь переходи між приватними ЖЕКами, техкомсервісом, МРІА-сервісом, але комунальне майно завжди залишається, скажімо так, стабільне, непохитне в управлінні комунальних підприємств. І зараз саме буде визначатись процедура, буде визначатись виконкомом буде визначатись, коли і як буде передаватись будинку з балансу комунального підприємства на баланс ОСББ. Тобто цей механізм ще на стадії підготовки його, ще на сьогоднішній день немає, і реально отримати всі необхідні документи неможливо? Можливо. Чому триває стільки часу цей термін? Тому що роз'яснення, розумієте, міська рада теж перший раз стикається з цією проблематикою. І жоден юрист, як в ЖЕКах, в управлінні житлово-комунального господарства, ми надіслали листа на управління юридичне міської ради, де нам дали пояснення, що процес передачі стосується постанови 1581. Так, там все прописано при передачі з дому з балансу на баланс, а визначає процедуру виконком. Тобто приймає рішення про передачу з балансу на про створення комісії і складання дефектного акту та акту прийому передачі. Тож процес створення ОСББ, він не відміняється, не відтерміновується. Хто хоче, має вже працювати над цим і сьогодні, і в процесі, хто перебуває і ще не зареєструвався. Але у людей є шанс створити власне об'єднання, чи у кооперативних ЖЕКів реорганізуватися, ну, вже не обов'язково до 1 липня. Ну, ви можете, там визначено тому, що вами будуть керувати, поки ви не приймете рішення з формою управління. Все. Тобто закон вступає в силу. В закону визначені, скажімо так, ваші обов'язки щодо утримання спільного житлового фонду. Тобто визначено те, що ваш дах, ваш під'їзд, ваша покрівля, ваші всі мережі, які знаходяться в будинку, ваша прибудинкова територія, ось це ваше. Керує поки що вами, наприклад, кооператив «Посмішка». І ось далі, якщо настане час і ви приймете рішення, то можете передчасно попередити і перейти.
Дуже багатьох чернігівців лякає взагалі реорганізація і щось змінювати. Люди просто бояться, тому що вони от сьогодні працюють житлово-комунальними господарствами, ЖЕКами, отримують певні послуги і не знають, що буде завтра. От така невизначеність багатьох лякає. І чи не вважаєте ви, що от ці зміни до чинного законодавства, вони заморозять ситуацію і ЖЕКи залишаться основними монополістами на цьому ринку? Ко мне вопрос, да? Ну, во-первых, я хочу немножко дополнить по поводу голосования. До 1 июля можно было собрать сборы и проголосовать 51% зарегистрировались ОСББ. В этом законе немножко усложнили ситуацию. После 1 июля, если вам вызначили компанию управителя и люди решили выбрать другое объединение, то есть объединиться в ОСББ, им нужно собрать 70% по площади. По голосованию. Иншее питание 50%. То есть немножко вот было 51, теперь от желания людей должно достигать до 70%, имея компанию управителя, вызначенную в Владою. Это вот по поводу дополнения. Теперь по поводу того, что ЖЭКи могут там остаться или каким-то образом. Да, наверное, у них есть такое... Я могу говорить только на опыте своего района. Вот, допустим, работа после... Был ливень, были у нас вызова в ЖЭКе. Ни в один дом не пришли рабочие из ЖЭКа. Ни в один дом после ливня, ни одни подвалы, вот эти все затопленные, не ремонтировались. То есть и не оказывали помощь. Ливневку рвало, Шевчука 8, подвалы были все затоплены. То есть, например, на нашем районе люди работу ЖЭКа видят. И мне рассказывать, ЖЭК плохой, давай ты объединяйся, совершенно незачем. Другие люди, знаете, против ОСББ в основном люди, да, как, либо не до конца знающие ситуацию, и их пугают там рыночные отношения, либо те, которые не платежеспособные, злостные там неплательщики, задолженности у них за квартплаты, и они боятся потерять за задолженности квартиры. Вот в основном вот эта масса населения против. Но все равно будут рыночные отношения, все равно надо объединяться, потому что мы к этому идем. Оставлять ЖЭКам право управлять дальше я не считаю нужным, как бы я не вижу смысла. Они не надают послуг. Зачем платить кому-то? Ну, дайте Христа ради нам денег, потому что мы есть. Я не вижу смысла. Цей закон мав якось знищити монополію ЖЕКів на надання послуг. Як ви вважаєте, чи відбудеться це, от, враховуючи всі зміни, які відбуваються зараз? І ви знаєте, монополія ЖЕКів – це таке, ну, поняття, оскільки деякі послуги ЖЕК замовляє так само на ринку послуг. Перекупають. Тобто, перекупають. Так, перекупають. Ну, тобто ЖЕК має визначати, наприклад, у нас є так ТЕЦ, обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Зараз це питання стає найбільш болючим, оскільки прийнято зміни до закону про житлово-комунальні послуги, де визначається до зрізу до будинку. Далі вони не несуть відповідальність. До моменту приєднання, да. Так, і зараз ЖЕКи мають визначити, чи далі продовжити те договори з водоканалом, з ТЕЦ про обслуговування внутрішньобудинкових мереж, чи виставити цю послугу, наприклад, на Прозоро. Дуже цікаво було побачити. Можливо, хтось ще з'явився б у нас в місті, бо дуже багато, мабуть, є людей, які фахівці в цьому питанні, саме в обслуговуванні будинкових мереж, і є люди, які обслуговують і технічні поверхи, і будинки. Тобто було б цікаво, це, скажімо так, демонополізує трохи ринок. Але всі послуги, які ЖЕК надає, я вважаю, що він має, скажімо так, виставляти на конкурс Прозоро та проводити. Чесні, він буде управителем, а виконавцем послуг будуть якісь підрядні організації. Це буде чесно і це створить, скажімо так, конкурентне середовище. От на сьогоднішній день ЖЕКи продовжують працювати, але чи є у нас альтернатива взагалі от різні інші підрядні організації, які б могли б надавати ті чи інші послуги, ну, як ви кажете, як багато бажаючих вийшло б на Прозоро з тих чи інших послуг, які мають отримувати мешканці будинку? Я думаю, що дуже багато. Оскільки я знаю, наприклад, деяких депутатів міської ради, які планують, скажімо так, отримати певну частину цього ринку послуг. Ну, люди працюють, вони хочуть отримати нішу, на якій можуть заробляти гроші. І все. Це ж ми ж говоримо з вами про житлово-комунальні послуги, це великі гроші. Тому треба з'являться люди. А взагалі то ОСББ не платник ПДВ.
А всі інші організації, ЖЕК надсилає платіжки з розрахунком з ПДВ. Тобто ви як ОСББ вже, скажімо так, економите до 20% на замовленні послуг у якогось приватного підприємця, який не є платником ПДВ. Тобто на першому ж етапі ви одразу 20% можете зекономити. Тобто конкуренція буде. Уже платник ПДВ, хтось не платник ПДВ, і тільки на цьому буде конкуренція в 20%, перепрошую. Це, ну, дуже велика суттєва сума і для ЖЕКів, і для підприємців, які будуть отримати з цього зиск. Тобто конкуренція створиться, ну, одностайно, я думаю, але ж треба створити замовника. Розумієте, немає зараз в місті немає замовника послуги. Тобто є якісь будинки, які самостійно, але це не той замовник. 30-40 ОСББ на 1700 будинків, це ж ми говоримо про десяту частину. Ну, яку десяту? Третю частину від цього кількості. Тобто, коли створяться ОСББ, виникне і, скажімо, надавач послуг. І будуть, я думаю, що зараз, оскільки цей закон 417 приймався, скажімо так, з подачі міжнародних організацій, тому, я думаю, з'являться і міжнародні організації з утеплення, які будуть надавати пільгові кредити і на встановлення котлів, і певне обладнання, і сонячні батареї. І повірте, що зараз з'являться ще і європейські надавачі послуг житлово-комунальних. Зі своєю, скажімо так, фінансовою підтримкою, зі своєю технікою. І повірте, може, ЖЕКи відійдуть на другий план. Європа теж зацікавлена в ринку збуту своєї продукції. Перепрошую, тут 50 стільки мільйонів. Дійсно, шматок дуже значний. Інша справа, що як знайти золоту середину. Люди хочуть платити менше, отримувати кращі послуги. Надавачі послуг хочуть отримати за те, що прибуток. Вони надають, прибуток. От золотий компроміс тут буде дуже Скажу вам, знаєте, головне, щоб його знайти. Тут як з автомобілем. Розумієте, хтось, власник автомобіля, дає керувати комусь іншому. Розумієте? І скільки він нікому не дає, все одно не буде ладу з тим автомобілем, бо кожен буде сподіватися, що інший водій зробить там, починить то, відремонтує то. А власник в результаті залишається з нічим і розбитим автомобілем. То люди мають зрозуміти, що це їх власність. І це їх автомобіль, на якому вони мають їздити і використовувати його. Тому треба визначитись, що ви в подальшому хочете бачити зі своїм будинком, як він буде виглядати і де ви будете жити взагалі. Бажаючи створити ОСББ у Чернігові є. От ваш приклад дуже яскравий. Але як ви поясните, чому до реєстрації доходять, але на сьогоднішній день практично дуже мало ОСББ реалізувалося у Чернігові? В чому проблеми основні, пані Оксана? На самом деле сейчас уже это гораздо проще. То есть я имею в виду понятие людей немножко уже улучшилось. После вашей вот последней передачи, сколько, 2 недели, да, прошло? За эти 2 недели меня приглашало уже 10 домов не с нашего района. Вот они приглашали на собрание, чтобы мы рассказали про свой опыт. 10 домов в разных точках Чернигова. Пухова, Стрелецкая, Мстиславская. И люди... Один дом, рядом второй и третий. Вот они уже вот так вот идут, массово. И они, вы знаете, говорят, я попробовала задать вопрос, вы не боитесь, как вот бухгалтерию вести? Может быть, там есть программы бухгалтерские через онлайн, ведение есть на форуме ОСББ онлайн. Они говорят, да нет, мы не боимся. А что там? Даже если мы установим такие тарифы, как у ЖЭКа, нам их вот так хватит. То есть оптимизм людей реально, ну вот не боятся. А у нас в доме живет бухгалтера. А вот мы посчитали уборщиц. А вот они начинают считать. Это супер, это здорово. Потому что когда люди начинают считать, они уже понимают, что где-то их дурили до этого. Где-то они эти послуги могут перекупить тоже сами, как это делают ЖЭКи. То есть на самом деле ЖЭКи... Ну, еще кому-то они попудрят мозги какое-то время. Камни спотыкания в организовании ОСББ ЖЭКи нам устанавливают здорово. Они не дают информации. То есть Центр регистративных послуг информацию дает. Это не скрыто. БТИ дает, но там бардак и не вся информация. Вот в основном очень тяжело взять приватизацию. То есть мы говорим о старых домах, которым по 30, по 25 лет. Не новострои.
Мы звоним ЖЭК и просим, даем информационные довідки. Они нам дают метры прибудинковой территории. У нас, например, Шевчука 8 получила информацию из ЖЭК. Оказывается, у них прибудинковая территория имеет размер 4500. Ну, то есть, понятно, да? Но вот эти тысячи насчитывали работу уж как-то уборщиц. Понимаете? То есть, люди уже видят документы, уже понимают, что где-то что-то не так. Дальше. Мы просим, дайте, пожалуйста, хотя бы какие квартиры не приватизированы. Вот в реестре нет, в БТИ нет, вот есть такие, что нет. В БТИ там на паперовых носиях они физически не могут все выписать. Там талмуты, и у них нет персонала. Они говорят, да, мы вам выпишем, но как-нибудь месяца за три. То есть мы просим ЖЭКам, это проще парень репы, не открывайте нам властников, не надо. Если вы считаете, что это великая тайна, дайте нам, пожалуйста, неприватизированные квартиры. Почему? Мы посчитаем голоса для вас же. Вы же придете на собрание к нам, и мы должны посчитать голоса, как вы будете голосовать. Вы же потом будете говорить, что мы у вас голоса украли. Не дают. Тайна. Не дают. Пользуясь случаем, я хотела бы Ярославу Валентиновичу сказать, пожалуйста, ну помогите в этом вопросе. Нам буквально в пару домов и там несколько квартир. То есть у нас 10 домов, собрания идут, загальные сборы одни за одним с 28 числа. Но есть два дома, где мы споткнулись. Там бабулька лежачая не открывает, наркоманы. Потом один там в тюрьме сидит. Ну не достучаться в эти квартиры. Ну вы хоть дайте информацию, они приватизированы или нет. Все, больше ничего не надо. Ну... тайна. Поэтому, может быть, Ярослав Валентинович поможет в этом вопросе нам. У нас залишилось уже не так багато часу, а у вас уже є за плечима ОСББ. Все ж таки, от на сьогоднішній день ваша оцінка, чому, скажімо так, процес не так інтенсивно, як хотілося б, йде у Чернігові? Я от хотів би ще зазначити, що йде інтенсивно, досить інтенсивно, повірте, і різні депутати приймають цьому участь, бо це, скажімо так, і на часі, і їм потрібно приймати в цьому участь. І людей інформують. Але люди, розумієте, приходять до того, що він зареєструвався, і він в процесі, скажімо так, обговорення тарифів, вони всі створюються, повірте. У нас, я думаю, за цей рік буде найбільша кількість, ніж було створено за все життя міста Чернігова. Да. ОСББ. Я так думаю, повірте. Бо я теж приймаю участь у зборах, і зараз піду, і запрошую всіх на збори. Тому, я думаю, цей процес до кінця року ми подолаємо, я думаю, 100 ОСББ. Ну, ще людей дуже сильно напугали управителям, які силою призначать. Вот, поэтому люди сейчас быстрее начнут. Ну, я хотів би ще зауважити на то, що коли у вас в будинку або у вашому дворі проводять збори управителі, взагалі не приймайте участь про передачу одразу управителям. Створюйте спочатку ОСББ. А пізніше призначити того самого управителя. Нікуди він не дивиться. Або позовете їх цілою кучою, пусть вони перед вами розказують, хто лучше другого. Так, я це завжди говорю на всіх зборах. Ви їх позовіть цілою кучу, кого знаєте. І пусть вони перед вами від ЖЕКу. Да, розказують, хто лучше другого. Щоб не було, як у нас на районі, що ми от бігаємо, ой, там ЖЕК, а що вони говорять? Вони вруть, ой, там другой прийшов, там, да, техкомсервіс. А що вони говорять? Не вруть, боїмося, ми, щоб не було. Так що ви об'єднаєтеся, можливості фінансових і правових буде більше. Тож, спочатку створюється ОСББ, конечно. Потім люди збирають загальні збори, запрошують усіх надавачів послуг і питають, що ви можете запропонувати, за якою ціною. Я вони можуть навіть скористатися, я думаю, в програмі «Прозоро». Виставити на конкурс «Прозоро» і хай, вся Україна приймає участь у цьому, скажімо так, конкурсі з обслуговування житлового фонду. Там вони виставляють квадратуру і виставляють кількість грошей, скільки вони можуть дати за цю квадратуру. І вони там змагаються, ось хто там менше, хто більше здасть. І повірте, і це буде досить суттєво. І це буде демонополізація ринку житлово-комунальних послуг. Ви працюєте вже з ОСББ вже скільки, який час? Ну, з 2007 року я почав створення. І до теперішнього раю часу. Чи 7-8. Ну і як ваша оцінка? Все ж таки 100% це позитив? Так. Стосовно чого? Стосовно ОСББ. ОСББ? Так. Немає іншого шляху. Так. Іншого шляху немає просто. Пані Оксано, конечно, ви на старті. Риночні отношения, конечно. Ми пойдемо тільки вперед. Не надо назад, не надо ЖЕКи. ЖЕКи, говорив известный у нас політик, це жах.
Ну, будемо дивитися, що буде завтра, але сьогодні одні вже створили ОСББ і працюють, і кажуть, що це дуже добре. Інші не в процесі створення, хочеться вірити в те, що цей процес буде йти у Чернігові інтенсивніше. І нагадую, що сьогодні на часі ми говорили про ОСББ та зміни до чинного законодавства, і нас у прямому ефірі були Максим Конашевич, голова ОСББ «Реконструкція», та Оксана Мельникова, голова ініціативної групи зі створення ОСББ. Дякую вам і прощаюся. На все добре. Побачимося.